Доброго дня, шановні журналісти та гості нашої прес-конференції. Будемо розпочинати проміжні підсумки щодо аналітики громадянської мережі «Опора» в частині аналізу субвенцій, які виділяються з державного бюджету до місцевих на реалізацію програм сталого соціально-економічного розвитку. «Опора» це робила в 2016 році. І зараз, наближаючись до виборчого періоду, ми намагаємося оцінити певні тренди і те, наскільки ці кошти державного бюджету будуть використані в межах агітаційних, не зовсім публічних, з точки зору прозорості кампанії, зокрема чинних народних депутатів, мажоритарників, які в першу чергу займалися адвокатуванням, лобіюванням виділення цих ресурсів. Тому будемо говорити про певні тренди. І, звичайно, 2018 року ми плануємо розпочати завчасно до старту виборчої кампанії президентських і парламентських виборів відслідковувати те, як ці кошти державного бюджету будуть реалізовані вже в ході агітаційних заходів юридичної офіційної виборчої кампанії. Тож, якщо говорити загалом, то субвенції – це є форма реалізації підтримки з боку уряду і державного бюджету програм місцевих розвитків, в тому числі розвитку, який має 6 видів різних субвенцій, але ми першочергово аналізували субвенції, які стосуються сталого соціально-економічного розвитку. Порівняно з 2016 роком майже вдвічі збільшилась кількість ресурсів, які виділені на ці програми. Зокрема, минулого року це було 2 мільярди 453 мільйони гривень, зараз це 5 мільярдів 252 мільйони гривень, які вже практично в повній мірі реалізовані за попередній рік. Також зросла майже в 4 рази кількість субвенцій, тобто кількість програм і заходів, які були профінансовані за рахунок уряду. Але ми можемо відзначити, що вартість, вага однієї субвенції середньої зменшилась від 660 тисяч гривень до 440. Якщо говорити про тип ресурсів і призначення, на які програми вони виділялися, то варто відзначити наступне. На 36% зменшилась сума субвенцій, тим не менше збільшилась загальна їхня кількість. І якщо в 2016 році, до прикладу, лише 13% від всіх субвенцій витрачалися в сумі менше 50 тисяч гривень, то таких сьогодні є майже чверть всього бюджету. Про що загалом ці цифри нам говорять? Про те, що немає мови про завдання цих цільових програм, тобто сталий соціально-економічний розвиток. Збільшується кількість малобюджетних заходів, які реалізовуються в межах певних одномандатних мажоритарних округів і мають ознаки, відповідно до публічних заяв посадових службових осіб, зокрема, і за участю кандидатів-мажоритарників, як їхнє персональне досягнення або їхня матеріальна інвестиція в цей округ, що вводить в перспективі оману виборців і не ставить в рівні умови всіх потенційних суб'єктів виборчого процесу. Якщо раніше в більшій мірі суми субвенцій були значними і вони витрачалися, наприклад, на інфраструктурні об'єкти, дороги, капітальні ремонти, шкіл, медичних закладів тощо, то сьогодні ми бачимо, на жаль, дуже незначні вартості тих чи інших заходів, які реалізуються в межах публічних активностей за участю народних депутатів. І про жодний, знову ж таки, сталий соціально-економічний розвиток говорити не доводиться. Також народні депутати є вкрай активними в частині адвокатування виділення цих ресурсів. І якщо до вересня 2017 року, коли до Кабмінівської постанови вносили зміни, ця участь була в більшій мірі тіньовою, то зараз навіть в межах цієї постанови виділено про порядок і умови виділення цих ресурсів, до яких включено пропозиції народних депутатів. Ми також публікуємо або оприлюднюємо, зокрема, і звернення до керівництва уряду прем'єр-міністра пана Гройсмана за підписом понад 50 народних депутатів, це ще вересень 2016 року, щодо бюджетних ресурсів, які мали би закладатись на дані субвенції в 2017 році, і закликом збільшити суму цих
інвестицій і видатків. З одного боку, немає нічого поганого в тому, що уряд підтримує ті чи інші програми на місцях. Навпаки, це є свідченням спроможності держави підтримувати необхідні, знову ж таки, заходи в тих чи інших регіонах. Але нас турбує в першу чергу те, що сума цих коштів є нерівнозначною. Якщо взяти до порівняння області, як то Івано-Франківську та Тернопільську, які за розмірами, кількістю населення досить близькими, а видатки на субвенції в 2016 році відрізнялись в 5,5 разів на користь Івано-Франківської області, у 2017 в 3 рази, то хотілося б бачити більшу прозорість щодо того, за яких підстав, на яких умовах, щодо яких об'єктів повинні виділятися ці ресурси, щоб вони, знову ж таки, не були використані в маніпулятивний спосіб в ході виборчої кампанії, як це було, на жаль, 2012 року в серйозних масштабах, і постанова 106 перша датувалася і готувалася ще за уряду Азарова, а потім у 2012 році ми бачили дороги, які будували працівники в певні брендовані продукції партії регіонів, мости і таке інше. Необхідно все ж таки врахувати цей негативний досвід і виключити такі перспективи на 2018-2019 рік. Якщо говорити про рейтинг окремих регіонів, які в більшій мірі фінансуються за рахунок субвенцій подібних програм, то порівняно з 2016 роком, в 2017 ми бачимо приблизно ті самі тренди. Тобто в топ-5 областей в 2016 році увійшла Харківська, Вінницька, Одеська, Львівська, Київська область. Зараз ми спостерігаємо ту саму тенденцію, але Одеська залишається і Львівська, натомість Київська дещо посунулась вниз. В той же час ми відслідковуємо регіони, які традиційно недофінансовані досить критично і в 16-му, і в 17-му році на подібні програми. І це частково корелюється з тими мажоритарниками, які належать до більшості чи меншості в чинній конфігурації парламенту, як то, знову ж таки, Тернопільська, Херсонська область, Луганська область, яка на останньому місці серед профінансованих програм за рахунок субвенцій з державного бюджету, і місто Київ. Але по місту Києву можна відзначити певне виключення, так як бюджет столиці України належним чином профінансований і не потребує додаткових значних видатків. Хоча в попередні роки також за рахунок цих програм дофінансовувався. Я хочу передати слово моєму колезі, аналітику опори Андрію Савчуку, який презентує в деталях це дослідження. Загалом, як сказала моя колега, ми досліджували власне розподіл сум субвенцій по областях і також досліджували розпорошення субвенцій в межах тих чи інших регіонів. Справа в тому, що, скажімо, в двох сусідніх областях в одну область могло бути направлено, наприклад, понад 1000 субвенцій, як це, наприклад, трапилося з Черкаською областю. А, наприклад, в Кіровоградську область, де приблизно така сама територія, навіть кількість депутатів-мажоритарників було направлено в 5 разів менше субвенцій. Ми достеменно не знаємо, чому так відбувається, але так чи інакше це може бути пов'язано з певною активністю депутатів-мажоритарників, які таким чином за рахунок зменшення загальної суми однієї субвенції можуть боротися таким чином за симпатії виборців. Окрім безпосереднього розподілу субвенцій по регіонах, який є нерівномірний, ми робили розподіл субвенцій відповідно до певних тематик і категорій об'єктів, на які вони були направлені. В принципі, тренди вони є доволі стабільними, як у 2016 році, так і у 2017 році. Найбільша кількість коштів, наступний слайд, будь ласка, була направлена на освітні заклади. У 2016 році освітні заклади були профінансовані на 987 мільйонів, а вже у 2017-му на майже 2 мільярди гривень. Варто відзначити, що не всі субвенції цього напрямку були направлені на якісь серйозні інфраструктурні проекти, такі як капітальні ремонти, будівництво закладів освіти,
тощо, значна кількість коштів була направлена на субвенції так само нижчого рівня і на доволі дріб'язкові придбання. Наприклад, у 2017 році з 6 тисяч загальних субвенцій по певних заходах чи об'єктах 700 було направлено на придбання комп'ютерів, 500 на закупівлю різного роду меблів для навчальних закладів і ще 400 на купівлю різного роду спортивного інвентаря чи, наприклад, навіть дитячих іграшок для дошкільних навчальних закладів. Тут можна відзначити, що сума цих придбань в 7%, наприклад, освітніх субвенцій, вона є незначною, становить 269 мільйонів гривень або 14%. В той же час кількість цих придбань від загальної кількості становить майже третину. Цього року в пріоритетах уряду, відповідно до аналізу субвенції, були так само медичні. Наприклад, на медичні заклади було направлено понад мільярд гривень, і це було фактично найбільш суттєве зростання по напрямках субвенцій у порівнянні з 2016 роком. Ми так само аналізували тематику об'єктів відповідності до ще менших, наприклад, інфраструктурних придбань. Так, в 2016 році за кошти субвенцій на соціально-економічний розвиток було побудовано 323 дитячих майданчики, а в 2017 році за ці кошти вже було побудовано понад 1000 майданчиків, які фактично будувалися як в різних регіонах України, так і в межах різних депутатських округів. Ми аналізували розподіл так само фракційний, відповідно до географічної прив'язки того чи іншого суб'єкту, відповідно до певного округу. Тут можемо спостерігати, що традиційно найбільше кількість коштів потрапляє до округів фракції Блоку Петра Порошенка. В принципі, це закономірно, оскільки в них, власне, 72 округи. Власне, це високий відсоток від загальної кількості округів, які становить зараз мажоритарних 198. Якщо порівнювати фракції між собою, можна відзначити, що фактично ідентичні суми у 2017 році отримали округи, чиї інтереси в Верховній Раді представляють представники партії, перепрошую, депутатської групи партії «Відродження» і позафракційних народних депутатів. Це близько 600 мільйонів гривень, але варто відзначити, що депутати з групи партії «Відродження» представляють 24 мажоритарні округи, а позафракційні представляють 43 мажоритарні округи. Так само можна спостерігати розподіл, скажімо, нерівномірний в межах депутатських фракцій, такі як «Народний фронт» і «Опозиційний блок». Якщо до округів «Народного фронту» було направлено 800 мільйонів гривень, а їх є 18, то практично до такої самої кількості округів «Опозиційного блоку», яких 16, було направлено лише 124 мільйони гривень. Ми окремо аналізували розмір субвенції на одного депутата в межах округу у 2016 і у 2017 році. В принципі, тренди тут стабільні. Представники, власне, які представляють депутати, які представляють, є членами таких фракцій, як «Народний фронт», група партії «Відродження», блок Петра Порошенка, група «Воля народу», отримують загалом стабільно більш високу кількість і загалом більш високу суму субвенцій в порівнянні з представниками фракції «Батьківщина», позафракційні, «Опозиційний блок» та об'єднання «Самопоміч». Оскільки ми вже другий рік поспіль проводимо дослідження, ми виявили так само певні тренди з огляду на депутатські округи, які отримують найбільшу кількість коштів 2 роки поспіль. Загалом серед нашого топ своєрідно 8 є 4 депутати, які були лідерами як у 2016 році, так і у 2017 році. Це Валерій Писаренко, депутат з Харківщини, Олександр Шевченко, депутат з Івано-Франківщини, Юрій Тимошенко, так само з Івано-Франківщини, і Костянтин Яриніч з Кіровоградщини. В принципі, ці депутати були лідерами, чиї округи у 2016 і 2017 році отримали найбільшу кількість субвенцій з бюджету соціально-економічного розвитку. Так само, як ми згадували вже про певне розпорошення і зменшення суми однієї субвенції, ми підготували рейтинг округів, де фінансується найбільша кількість проєктів. Фактично, в межах певних округів інфраструктурні об'єкти зменшуються за сумою. І, наприклад, таким чином, за нашим припущенням, певні
нинішні депутати-мажоритарники, а згодом потенційні кандидати мають ширші можливості для здобуття певних симпатій з боку виборців, оскільки завдяки зменшенню суми однієї субвенції, наприклад, у 2017 році лідером за кількістю отриманих субвенцій, тобто по певних об'єктах, був округ Тараса Батенка, це 468 субвенцій. Для прикладу, наприклад, такі області, як Запорізька і Тернопільська, дві області, отримали сумарно меншу кількість субвенцій в саме у кількісному показнику, ніж один округ позафракційного нардепа з Львівщини Тараса Батенка. Якщо говорити про певні тренди, то окремо хотілося би відзначити, що у 2016 році 43 мажоритарні округи не отримали субвенцій взагалі з Фонду соціально-економічного розвитку. У 2017 році ця кількість округів зменшилася, але є певний перелік 18 народних обранців, чи округи з тих чи інших певних причин не отримували субвенції. Серед них 9 представників позафракційних, 5 представників опозиційного блоку, лише двоє представників блоку Петра Порошенка і по одному депутатських фракцій, депутатських груп «Відродження» та «Воля народу». Загалом в нашому звіті більш детально можна ознайомитися з інформацією щодо того, як ті чи інші народні обранці використовують кошти соціально-економічного розвитку для здобуття певних медійних, електоральних та агітаційних преференцій. Тут, зокрема, наприклад, зазначено приклад з нардепом з Хмельницької області Романом Мацолою, який свого часу у попередньому році їздив разом з представниками об'єднаних територіальних громад головою і так само завозив ноутбуки, придбані за кошти соціально-економічного розвитку, на яких, зокрема, була зазначена, що це програма підтримки освіти від уряду та народного депутата Романа Мацоли. І інший приклад, наприклад, був так само у Львівській області про вже згаданого депутата Тараса Батенка, в окрузі якого було відкрито найбільшу кількість дитячих майданчиків – 123. Власне, під час відкриття одного з таких нардеп зазначив, що в Новому Роздолі в цьому році вже було відкрито 15 майданчиків. Його основне прагнення – це забезпечити всю територію округу новими сучасними дитячими майданчиками, де б діти могли проводити час. І можемо спостерігати відкриття одного з таких дитячих майданчиків, які загалом в межах субвенції на соціально-економічний розвиток в Україні було побудовано у 2017 році понад 1000. І серед таких основних трендів тут, в принципі, усе. Дякую, Андрію. Знову ж таки, підводячи певні підсумки, хотілося б відзначити тренди і загалом наші висновки. Першочерговим трендом є те, що області, які були в фокусі уряду і народних депутатів в 2016 році, також залишались в 2017 і в перспективі прийняття рішення щодо виділення субвенції на сталий соціально-економічний розвиток в 2018 будуть відповідати тим же трендам. Натомість регіони, які залишались недофінансовані або програми в межах цих регіонів, хоча досить часто вони з точки зору економічної спроможності не є найкращими або найстабільнішими, залишаються недофінансованими і не в фокусі уряду в цілому. Також, на жаль, зовнішнє і публічне позиціонування реалізації цих програм або тих чи інших заходів свідчить про підготовку їхнього використання в межах агітаційної передвиборчої кампанії 2019 року, яка де-факто вже стартувала, і активність депутатів на місцях значно зросла порівняно з попередніми роками. Знову ж таки, народні депутати мають певні функції, зокрема, як Верховна Рада України, законодавчу, контролюючу, але сьогодні основна активність здійснюється в округах і не зовсім в тій формі, яка би була найбільш належна для народних депутатів відповідності до їхнього представницького мандату. Основний тренд – це те, що ресурси, які виділяються на програму сталого соціально-економічного розвитку, збільшились в понад 2 рази, як і кількість програм понад 4 рази, але тим не менше дробленість фінансування тих чи інших заходів свідчить, що вони не є тими, що відповідають цілям і завданням сталих соціально-економічних програм розвитку. Подекуди це одноразові заходи, які більше потрібні для, знову ж таки, передісторії щодо виборчої кампанії, ніж
для довготермінових чи середньотермінових перспектив розвитку тих чи інших територій чи громад. Також, на нашу думку, уряду під час підготовки відповідних рішень щодо 2018 року, який буде передвиборчим, варто внести певні зміни або щодо позиціонування цих ресурсів, або щодо ініціатив їх виділення. Першочергово, принцип виділення коштів, а також статті, на які вони будуть витрачатися, і також безпосередньо заходи, повинні здійснюватись в межах чіткого, зрозумілого, прозорого алгоритму. По-друге, якщо мова про сталі соціально-економічні програми, необхідно проводити консультації з органами місцевого самоврядування і з мешканцями відповідних територіальних громад або округів, для того, щоб ці програми, ці ресурси ефективно використовувались. На нашу думку, немає нічого поганого в дитячих майданчиках, школах і лікарнях, але коли йде мова про масову закупку, наприклад, принтерів як разового подарунку школі, чи комп'ютерів одну на школу, чи один дитячий майданчик, навряд чи це в довготерміновій, середньотерміновій перспективі буде сприяти розвитку тих чи інших регіонів і округів. І знову ж таки, розпорошеність ресурсів, дробленість на незначні інвестиції не дає нам перспектив ефективного витрачання державних коштів. Зі свого боку, ми будемо надалі готувати матеріали і інформацію щодо того, як народні депутати або потенційні кандидати, а в ході виборчої кампанії вже безпосередньо юридичні суб'єкти виборчого процесу, будуть використовувати ці ресурси для того, щоб державні і місцеві кошти не позиціонувалися як кошти конкретних кандидатів, так як це ставить нерівні умови суб'єктів виборчого процесу і суперечить принципу чесних демократичних виборів, які в 2019 році будуть вкрай критичними. Якщо у вас є запитання, ми з задоволенням на них відповімо. Нема запитань. Немає запитань? Є запитання. Пожвавилися зараз в агітації за півтора року до виборчої кампанії. Це нормальне явище от в Україні, за попередньою, судячи з попередніх кампаній? Чи це якась аномалія, що вони щось відчувають? Якщо ви натякаєте на перспективу проведення позачергових виборів, то, скоріш за все, моє глибоке переконання і з комунікації з зацікавленими сторонами або політичними гравцями, позачергових виборів на осінь не очікується. Тим не менше, варто відзначити, що президентська і парламентська кампанія будуть взаємопов'язаними. Я говорю не про юридичну складову, а саме про політичну і контекст. Тому що ті народні депутати або кандидати, які будуть підтримувати окремих кандидатів на посаду президента України, матимуть відповідну підтримку вже і в ході парламентської кампанії. Так як у нас і уряд, і президент, і парламент є гравцями в цьому процесі, ми розуміємо, що одні можуть приймати рішення, інші виділяти кошти, і всі разом їх використовувати як позиціонування ефективної власної роботи. Якщо кошти використовуються на якісні інфраструктурні об'єкти, які мають відношення до сталого соціально-економічного розвитку, або інших субвенцій, їх є ще 5 додатково, то, звичайно, зауважень до цього бути не може. Якщо ж вони використовуються на разові піар-акції, але, тим не менше, загальний бюджет цих витрат є значним, понад 2,5 мільярди гривень державних коштів бюджетних, платників податку, то це повинно оскаржуватись і заперечуватись, на нашу думку, як з боку експертного середовища, так і медіа. Знову ж таки, дана постанова номер 106 була прийнята ще за уряду Азарова перед виборами 2012 року. Чинні народні депутати, наскільки ми зараз відслідковуємо і відслідковували вже в ході 2014 року, 2016, тому що були до вибори в межах округів і 2015, намагаються в ході юридичної виборчої кампанії не використовувати бюджетний адміністративний ресурс. Але він буде масово інвестований до виборів, коли юридичних претензій до них не може бути. Тому питання суспільного осуду або оцінки цих дій між виборами, воно вкрай важливе. В деяких країнах світу, наприклад, є заборона на прийняття нових бюджетних програм або субвенцій, або виділення коштів під певні програми за рік до виборів. Для того, щоб не було зловживань, так як це є бюджет не конкретного депутата, групи народних депутатів, фракції або групи в парламенту, це є бюджет платників податків України в цілому. Ну, але, виходячи з вашого питання, це
просто середньотермінова активність передвиборча, яка тим не менше направлена поки що на чергові парламентські і президентські вибори, так як частина, знову ж таки, народних депутатів, які будуть входити в нелегальну, тобто до офіційно юридичну виборчу кампанію, будуть вчиняти заходи на підтримку кандидатів в президенти. Отже, цей рік може бути таким ключовим з точки зору ефективних витрат бюджету держави Україна в цій складовій і незловживання цими ресурсами для певних політичних завдань. Тому що принцип виділення ресурсів є вкрай непрозорим. І це, скоріше, депутатський лобізм, ніж дійсно якийсь план розвитку конкретних територій, який в середньотерміновій і довготерміновій перспективі покаже результат. А не будуть з'їдені чи амортизовані ці техзасоби, комп'ютери і принтери, чи дитячі майданчики, і на тому все закінчиться. Чи є ще? Дякую. Скажіть, будь ласка, хто саме контролює розподіл цих коштів? Просто цікава сама процедура. Це виключно уряд, це парламентарі теж голосують, підтримують. Чи це одноосібне рішення? Не будемо називати кого. Якщо насправді механізм дуже заплутаний і непрозорий, і Кабмін, відповідно до запитів до нього, зразу те посилає на постанову номер 106, в якій, власне, описані основні якісь принципи розподілу цих коштів. Загалом все відбувається приблизно так. Районні державні адміністрації, тобто місцеві адміністрації і народні депутати подають певні пропозиції на адресу Кабміну. В нас, наприклад, за 2016 рік є понад 400 сторінок відсканованих таких звернень. Зараз ми чекаємо такі звернення за 2017 рік. Ці звернення потрапляють в секретаріат Кабміну. Вони адресовані на прем'єр-міністра, ну, нині 2016-2017 році, на Володимира Гройсмана. Потім вони опрацьовуються. Є, наскільки нам відомо, спеціальна комісія, яка займається, зокрема, збиранням, якби в загальний список цих пропозицій. Потім є комісія, яка цей список затверджується, і потім цей список передається, власне, на засідання вже Кабінету міністрів, де він підтримується і загалом голосується, на нього виділяються певні кошти. Варто відзначити, що, наприклад, відповідно до змін, які були прийняті не так давно, у вересні 2017 року, депутати лише тоді юридично стали, так мовити, людьми, які подають ці пропозиції на рівні з місцевими адміністраціями. Плюс до того, депутати, а саме члени бюджетного комітету, отримали не менше 50% в спеціальній комісії, яка, власне, і займається підтримкою переліку об'єктів, які фінансуються з субвенції на соціально-економічний розвиток. Ця комісія працює, єдине уточнення, при Міністерстві фінансів. Тобто є процедура, це не одноосібне рішення, це рішення уряду однозначно, але від пропозиції народного депутата до прийняття рішень, обґрунтування щодо того, чому саме ці кошти повинні на цей округ йти в таких об'ємах і саме на такі дрібні програми, а не в перспективі інфраструктурні або розвитку, це не обговорюється, не регламентується відповідною постановою. Також ми плануємо, як організація, проаналізувати, це вже буде певний анонс, кореляцію між виділенням субвенцій з державного бюджету і голосуванням даних мажоритарників в парламенті за урядові та інші рішення, які є функціоналом Верховної Ради України. Варовська Наталія, «Укрінформ». Продовження попереднього питання. Ви говорили про те, що необхідно забезпечити прозорість алгоритму розподілу цих субвенцій між регіонами, округами. Власне, якими ви бачите ці механізми, тобто як прив'язати до кількості населення, це прописати в постанові урядовій, власне, які механізми того, щоб дійсно забезпечувати прозорий механізм? Дякую. Ну, першочергово, кошти, знову ж таки, на сталий соціально-економічний розвиток мали би витрачатись відповідно до певних планів і стратегій цього розвитку, яких немає. Вони можуть напрацьовуватись як органами місцевого самоврядування в межах пропозицій, так навіть і рівнем обласних рад, але програми повинні фінансуватись відповідно до цього плану з чіткими індикаторами і досягненнями. Тому що, якщо це умовно за півроку до виділення, тому що рішення приймається переважно в липні поточного року,
року. Іде пропозиція, знову ж таки, витратити кошти на майданчики або на закупівлю техніки, то не дуже зрозуміло, як це корелюється з державними програмами. Ті, які реалізуються в межах, наприклад, медичної реформи або освітньої реформи чи реформи децентралізації, де також досить багато коштів пропонується. Тому насправді виглядає, що це є ресурси, які є тіньовим фондом народного депутата. Хоча депутати мають власні фонди на роботу з виборцями. Це є додатковий фонд на роботу з виборцями, не судячи з того, як це, знову ж таки, відповідає постанові, а з того, як це реалізується на практиці. Які заходи відбуваються? Ви бачили фотографії відкриття дитячих майданчиків, де є діти, де є освітяни, де є церква, і позиціонується це як досягнення конкретного народного депутата, який реплікує це на інші територіальні громади в перспективі до виборів. Навряд чи, знову ж таки, це має відношення до завдань і цілей цієї програми. Тому, якщо немає середньотермінової, довготермінової програми розвитку, під яку виділяються ці кошти з певними, звичайно, корекціями щодо завдань поточного року, то досить важко зрозуміти, чи це не є бажання або завдання конкретного депутата, який бачить, що, провівши соціологію, що, наприклад, в цьому окрузі оцю дію будуть позитивно сприймати виборці. Але найголовніше, що в ході вже виборів ви не зможете як незалежний кандидат або кандидат, який не був на поточний період часу народним депутатом, конкурувати з цим суб'єктом виборчого процесу, який тим паче не витратив жодної копійки власних ресурсів чи офіційно з депутатського фонду, а витратив по факту за рахунок державного бюджету. Тим паче в нерівних умовах стоять депутати, які обирались за пропорційною виборчою системою закритих виборчих списків. Тому що ми бачимо, що і найбільшими ініціаторами розвитку цих програм і виділення цих ресурсів є мажоритарниками. І кінцевими бенефіціарами насправді залишаються мажоритарники. А відповідно до закону про статус народного депутата, кожен депутат, незалежно від того, чи в окрузі він обраний одномандатному, чи багатомандатному, загальнонаціональному, виражає інтереси і представляє інтереси народу України, виборців України, а не виборців конкретного округу. Тому нам дуже прикро, наприклад, що Луганщина, Луганська область, вже другий рік поспіль з усіх регіонів є на останньому місці. Виявляється, вона взагалі не в перспективах жодних інфраструктурних планів, цілей і програм з точки зору бюджету і з точки зору активності самих народних депутатів. Донецька область трішки вище, але є так звані неактивні регіони чи депресивні регіони в плані економіки, ринку праці і таке інше, і вони чомусь не в фокусі депутатів і не в фокусі уряду. Дякуємо. Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, щиро вам дякую. Звіт презентований на сайті «Опори» з усіма інфографіками і цифрами. Просимо використовувати. Дякуємо.